19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Підсумки. 25 січня, 1428-й день анексії Криму. Студія «Ескандер Меметов». Дивіться у цьому випуску. Рефата Чубарова попереджали про можливі провокації на початку анексії. Голова Меджлісу свідчив у суді у справі Януковича. Обшуки та арешти за пост 4-річної давнини у соцмережі. За що затримують кримських татар? Росія забрала в неї чоловіка, а в дочок батька. Родина Вадима Сірука. Чергова розповідь про сім'ї фігурантів Ялтинської справи про тероризм. Герої-колаборанти. Меджліс підтримав ініціативу позбавити звання Героя України кримчан, прибічників анексії. Голову Меджлісу Рефата Чубарова допитали як свідка у справі про держзраду президента-утікача Віктора Януковича. На допиті голова Меджлісу повідомив, співробітники Служби безпеки України 2014-го попереджали його про можливе захоплення будівель та прогнозовані провокації на мітингах. Він також розповів про події, які передували початку російської збройної агресії у Криму. Більше у сюжеті. Близько 2 годин сторони допитували голову Меджлісу. Питання стосувалися подій лютого березня 2014-го. Рефат Чубаров розповів, що ситуація була напруженою, а тодішня кримська влада політично заангажованою. Людей із Криму відправляли на антимайдан. Голова Меджлісу повідомив, що з ним контактували невідомі та пропонували зустрітися із помічником Путіна Владиславом Сурковим. Я відповів, що якщо ця зустріч буде з теми обговорення питань допомоги Україні щодо влаштування кримських татар, я готовий. З інших питань зустрічатися з ним не хотів. На думку голови Меджлісу, початком подій, які призвели до анексії Криму, стали заяви Володимира Константинова, тодішнього голови Верховної Ради Криму, щодо відокремлення півострова. Заяви зроблені під час його візиту до Москви 20 лютого 2014-го. Він сказав, що Крим може розглянути питання щодо відокремлення. І оце, це було таким інформаційним вибухом, і ми розуміли, що Верховна Рада Криму чекає повернення Константинова для того, щоб зреалізувати як варіант такі його твердження. Також Рефат Чубаров повідомив, близько 4-ї ранку 27 лютого 2014-го тодішній голова Кримського відділу СБУ попереджав його про захоплення будівлі Верховної Ради Криму невідомими особами та про велику кількість стрілецької зброї, яку вони принесли до будівлі. Покази голови Меджлісу задовольнили як сторону обвинувачення, так і адвокатів Віктора Януковича. Проте думки щодо свідчень у сторін протилежні. Свідок Чубаров, на думку сторони обвинувачення, повністю підтвердив російську агресію проти нашої держави, здійснення Російської Федерації агресивної війни проти України. Всі бачили і, мабуть, відчули, що це були відверті свідчення. І стало зрозуміло, і це було заявлено прямо, що Крим здали, а людей та кримчан зрадили. Віктора Януковича підозрюють за 3 статтями Кримінального кодексу України, а саме державній зраді, пособництві у веденні агресивної війни та в посяганні на територіальну цілісність України. Віктор Пономарьов, Даніл Карп, «Заман», АТР. Підконтрольний Кремлю Джанкойський районний суд заарештував Енвера Кроша на 10 діб. Щодо іншого кримчанина Ебазара Іслямова, якого також затримали сьогодні, судове рішення триває. У будинку кримсько-татарських родин силовики увірвалися майже одночасно на світанку в Нижньогірському районі та в Джанкої. Обшукали у селі мусульман, а потім затримали годувальників. До яких методів вдаються окупанти, аби залякати кримчан, у нашому сюжеті. Село Розливи. Щойно зійшло сонце. Одна з вулиць селища перекрита кордонами поліції. Нікого не пропускають. У будинку Ебазара Іслямова нишпорять окупаційні силовики. Беспредел в Крыму продолжается. Бандитизм цветет. Чоловікові інкримінують розповсюдження екстремістських матеріалів. Зокрема, поширення публікацій про заборонену в Росії організацію Хізбут Тахрір, розповідає дружина. Мар'ям Іслямова каже, окупанти знехтували тим, що в чоловіка серйозні проблеми зі здоров'ям. Після трусу чоловіка забрали до відділку поліції. Родичі та друзі поїхали слідом. По їх словам, що вроді з ним як
все нормально. Но я знаю, что у него со здоровьем есть проблемы, то есть делаем МРТ каждые 2 месяца, у нас профессора за ним наблюдают, там сложность, проблемы большие в голове, кровоизлияние и так далее. Только с хорошей стороны я его знаю. А это то, что сегодня происходит, рано утром вламываются в семью, где практически каждый член семьи инвалид. Ничего хорошего по этому поводу сказать нельзя, потому что эмоции. То есть в таком государстве мы и живем. А це вже Джанкой. Обшук тут відбувся у Енвера Кроша. Зашли, их было человек, наверное, на пороге. Человек 10, может быть, я не ошибаюсь, если. Человек 10. Были все они в масках. Искали оружие, Так они так и говорили, да? Да. Угу. Тут обшук тривав кілька годин. Потім Енвера Кроша вивезли до Джанкойського райвідділку поліції. Під будівлю приїхали друзі та знайомі на підтримку. Энвер нормальный человек, работает здесь в Джанкое телефонистом. Добрый, с друзьями, с любым человеком отношения нормальные у него всегда были. И в Джанкое много кто его знает. Енвер Крош вже мав справу з окупаційними силовиками 3 роки тому. Тоді ФСБ намагалась схилити його до співробітництва. В час ночи он приезжает ко мне и показывает, у него на мизинцах было горелое, видно. Он говорит, током пытали, одевали мешок. В общем, смысл того, что его должны были, чтобы он на них работал, чтобы он был у них информатором. Он отказывался, это его пугали. Уважаемые, все услышали нас? Да. Если в течение 10 минут вы не освободите территорию возле райотдела, будете привлечены к административной ответственности. Одну минуточку. Штраф от 20 тысяч, включая административный арест. Обох кримських татар з відділку поліції відразу доправили до місцевих судів. Чоловікам закидають адміністративне правопорушення. Ріана Алієва, Заман, АТР. Захисники Енвера Кроша не погоджуються із рішенням суду про арешти, збираються його оскаржувати. Нами было подано ряд ходатайств, часть отклонили. На ознакомление дела дали всего лишь полчаса. Недостаточно для того, чтобы ознакомиться с делом, сделать фотофиксацию его и построить какую-то защиту. Как бы определенные моменты, которые указали судье. Судья не учел эти моменты. 10 суток. Это не что иное, как реакция силовых структур, правоохранительных структур на активную правозащитную, гражданскую и социально-политическую активность Енвера Кроша. Сьогоднішні обшуки в Криму прокоментували у вітчизняному МЗС. Речниця Мар'яна Беца заявила, що країна-окупант таким чином намагається витіснити корінне населення і заселити півострів росіянами. Росія не реагує на ноти і звернення. Ці випадки увійдуть до справи «Україна проти Росії» в ООН. Вона стосуватиметься усіх форм дискримінації в Криму. Фактично здійснюється геноцид населення, і ми всі ці факти збираємо. Звичайно, засуджуємо такі незаконні дії російської окупаційної влади, тому що навіть відповідно до міжнародного права будь-яка окупаційна влада має дотримуватися міжнародного права, прав людини і основних свобод. Перше засідання по суті у так званій Ялтинській справі про тероризм відбудеться 31 січня. Проти Рефата Алімова, Арсена Джапарова, Мірусіна Куку, Мусліма Алієва, Інвера Бекірова і Вадима Сірука окупаційна влада сфабрикувала справу про захоплення влади та причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Телеканал АТР продовжує цикл сюжетів про те, як живуть родини фігурантів цієї справи. Сьогодні розповідь про родину Вадима Сірука. У цьому невеличкому будинку у селищі Сім'яне у Нижньогірському районі нині мешкає родина Вадима Сірука. Його дружина Анна разом з 2 доньками вимушена була переїхати сюди з Ялти після того, як голову родини затримали, а у їхній ялтинській квартирі провели обшуки. Честно говоря, да, я не стала даже убирать после того, как вот этот обыск провели, я просто собрала свои вещи, я съехала. То есть мне было настолько все сложно, хотя была возможность, в принципе. Облаштуватися на новому місці допомагає місцева мусульманська громада. Хтось із ремонтом, а хтось речами та харчами. Після арешту Вадима жінки з 2 дітьми на руках залишилися без головного годувальника. У него среднее специальное образование, он повар.
тем не менее, по специальности на самом деле не работал. До арешту Вадим Сірук заробляв на життя городиною. Разом із батьками вирощував овочі і продавав на Ялтинському базарі. З того й жила вся родина. Он в основном работал со своими родителями. Они, ну, наверное, уже лет так 20 занимаются тем, что они выращивают здесь, вот, в Нижнегорском районе, выращивают определенную продукцию. В основном это овощи, там у них теплицы свои стоят. Вот, и продают это дело все в Ялте, на Ялтинском рынке. Вадим, розповідає дружина, кілька років тому прийняв іслам. Відвідував Ялтинську мечеть та разом з іншими мусульманами займався реставрацією однієї з мечетей Ялти. И вот они, группа из, там еще тоже таких добровольцев, реставрировали мечеть и хотели ее зарегистрировать, чтобы именно функционировала не как там склад, еще что-то, а именно вот как вот мечеть, вернуть зданию його первоначальну функцію. 11 лютого 2016-го Вадима арештували. Йому закидають участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір, а пізніше інкримінували ще й спробу насильницького захоплення влади. Це для родини стало просто шоком. До арешту Вадим навіть знайомий не був з жодним з фігурантів справи про так званий тероризм. Получается, я до этого, ну, вот, кроме Миремкуку, по сути, никого, да, вроде бы никого и не знала из них. Познакомились. Я, на самом деле, із газети узнала, хто такі. Та за 2 роки судилища над чоловіком Анна вже познайомилася не лише з фігурантами цієї справи, але й з родинами інших політв'язнів. Коли батько був за ґратами, народилася наймолодша донька – Ханіфа. Вадим бачив її лише краєм ока у коридорах суду. В коридорі суда, вот один раз, коли 2 недели було, наверное, это очень странно, с 2-недельным ребенком. Тим часом старша донечка Вадима, 4-річна Аміра, навіть почала розуміти, що батька заарештували, розповідає Анна. То есть частичное какое-то понимание, частичные какие-то фрагменты у нее есть ситуация. Ну, полного понимания, конечно, еще нет, ну, наверное, рано просто, да. Старшую дочку он видел, получается, 2 раза, вот сколько он все забыл, он 2 раза ее видел. Один раз я с ней була на свиданні, один раз його мама була на свиданні з ним. Виховувати дітей без чоловіка надзвичайно важко, жаліється жінка. Та попри це Анна не складає рук. У соцмережах активно розповідає про безчинство окупаційної влади на анексованому півострові, висвітлює судові засідання над політв'язнями режиму. Дійсно, це мені важливо було діло іменно мужа, да, спочатку так, а потом я на самом деле поняла, что процессы гораздо более масштабные, чем это конкретное одно какое-то дело. И так как в Крыму проблемы с тем, что это проблемы с освещением вот этого всего, то есть проблемы с тем, чтобы журналисты здесь каким-то образом работали. На перше судове засідання у справі свого чоловіка, яке відбулося напередодні в Ростові, Анна не поїхала. Та сподівається усе ж таки побачитися із Вадимом вже на наступному судилищі. У справедливість російської Феміди не вірить. Единственное реально справедливое решение, то есть это будет полностью их оправдать, потому что, ну, какие они террористы, никакими такими вещами они не занимались ни терроризмом, никакими там в террористических организациях никаких не состояли, тем более не собирались захватывать власть в России. Это вообще не смешно. Ну, как кочегар, таксист и этот вот продавец там могут власть захватити. Віднедавна Анна знайшла розраду від будівельних клопотів та тяжких думок у малюванні. На її полотнах море і мирне життя у Криму. Ілля Тарасов, Ріана Алієва, Заман, АТР. Під відкритим зверненням до президента про присвоєння звання Героя України Володимиру Балуху, якого окупаційний суд засудив до 3,5 років, підписалося близько сотні людей. Відповідна петиція є на сайті президента. На сьогодні почесне звання Героя України мають 10 мешканців Криму. Але не всі гідні цієї нагороди, наголошують правозахисники. Хто справжні, а хто фальшиві герої. Та що робити із званням тих, хто зрадив батьківщину, розбиралася Олена Стецюк. Герой України – найвищий ступінь відзнаки в Україні. Нині у списку героїв 439 осіб. 10 з них із Криму. Після Революції Гідності це звання отримали 2 кримчан посмертно. Це учасник одиночних пікетів проти анексії Криму Ришат Аметов, якого жорстоко закатували, та учасник Євромайдану Сергій Кемський, який загинув на Інститутській від кулі снайпера 20 лютого 2014 року. Правозахисники кажуть, 7 кримчан стали героями України ще до Революції Гідності, проте більшість з них дискредитували це звання.
2 померли ще до окупації, а 5 інших були живими на момент окупації. І всі вони, скажімо, привітали окупаційні дії і збройну агресію Російської Федерації по відношенню до Криму різним чином або в своїх публічних коментарях, або своїми діями. Серед них доярка Катерина Гордійчук, нині на пенсії і задоволена анексією Криму. Февзій Якубов – президент одного з університетів під контролем Росії. Він зайняв проросійську позицію, кажуть правозахисники. Микола Бойко після окупації продовжував очолювати комбінат Масандра. Зокрема, під час візиту Путіна і Берлусконі, коли було випито колекційне вино. В інтерв'ю розповідає, за духом росіянин. Покійний вже ректор Таврійського університету Микола Багров теж підтримав окупаційну владу. Олександр Баталін – депутат Кримського парламенту часів Януковича. Від нього й отримав звання героя. У березні 14-го публічно підтримав незаконний референдум окупантів. Ним вже займається прокуратура. Казали вже про одного з колишніх депутатів Верховної Ради Криму, громадянина Баталіна. Прокуратура Автономної Республіки Крим відносно нього скеровано до суду обвинувальний акт за обвинуваченням за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада саме за ті голосування, які в 2014 році він голосував і які, серед іншого, зробили можливою окупацію півострова. У Меджлісі додають, правозахисники не внесли у список ще одного носія звання Героя України. Це Борис Дейч, був головою Верховної Ради Криму, депутатом кількох скликань. Він теж підтримав анексію. Шубаров каже, найкраще, аби суд дав оцінку їхнім діям. Та герої самі відмовилися від високого звання. Наші герої низької культури. Вони хочуть і орден зберегти, як цяцьку, і бути вірними іншій державі. Я думаю, що треба позбавити всіх, хто має, якщо вони самі не осмілилися просто вибачитися перед Україною за свою поведінку. Кримінальна справа по Баталіну не остання, вважає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Доказів для відкриття проваджень по інших фальшивих героях достатньо. Я убежден, что сегодня президент Украины своим указом должен отменить эти награды, лишить этой высокой награды этих подонков и подлецов. Правозахисник Євген Захаров пояснює, одного бажання очільника держави замало. Своє слово має сказати суд. Їх не можна залишати героями, але для цього потрібне рішення суду, яке приймається у випадку, якщо вони скоїли тяжкий злочин. І за поданням суду президент, згідно з законом про державні нагороди, може їх позбавити цього звання. Останнє слово саме за президентом. На сьогодні, за даними правозахисників, жоден герой України не позбавлений цього звання. Олена Стецюк, Ельдар Ісматов, Данило Карп та Дмитро Шишкін. Заман, АТР. Євроньюз запідозрили у проросійській пропаганді. І все через сюжет про Крим, де відкрилася школа для дітей-саперів. Матеріал кілька разів показували на європейському телеканалі. Чому журналісти Євроньюз забули вказати про те, що Крим – це окупована територія? І як на це відреагували українські та європейські дипломати? З'ясовували мої колеги. Патріотизм наших дітей должен воспитуватися. Це мешканка Євпаторії, яка розказує, що курси, де дітей вчать встановлювати, шукати та знешкоджувати вибухівку, конче корисні. В сюжеті Євроньюз російський підполковник розповідає школярам віком до 12 років про пояси смертників та саморобні бомби. І жодної згадки про те, на яких правах російські військові базуються у Криму та яке мають право навчати дітей. Першим своє обурення у Твіттер висловив очільник литовського МЗС Лінас Лінкевичус. Євроньюз промиває мізки. Жодного слова про незаконну анексію Криму. Натомість основи шовінізму. Офіційний Київ, а саме МЗС, у той самий день нагадало європейському телеканалу про статус окупованого півострову. Яка називається «Як навчити дітей знешкоджувати міни», навіть сама назва цієї статті, досить провокаційна. Одразу ж ми зробили публічну заяву про те, що це абсолютно некоректно, це не відповідає жодним журналістським стандартам, це не відповідає міжнародному праву. Висловили своє обурення Євроньюз про те, що будемо сподіватися, що це все ж таки помилка, а не якась цілеспрямована кампанія чи елемент російської пропаганди. Євроньюз може стати платформою для розповсюдження російської пропаганди
свободи у Європі та за її межами. Так вважає посол України в ЄС Микола Тучицький. За таких обставин я запитую, наскільки можна було знизити журналістські стандарти, якщо Євроньюз, який називає себе джерелом незалежних, об'єктивних та надійних новин для європейців, транслює досить позитивний сюжет, де армія окупантів навчає дітей, як поводитися зі зброєю, навіть не згадуючи незаконну окупацію Росією суверенної української території. Цей сюжет вже спровокував реакцію держав-членів ЄС. Шквал критики не залишився непоміченим. Євроньюз виправив провокаційний сюжет, проте не повністю. На сайті журналісти доповнили матеріал куцим реченням про анексію Криму. При цьому відеосюжет залишили без змін і вирішили ані чичирк про незаконні дії Росії на півострові. Сабріна Асанова, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман. Підсумки кримсько-татарської» з Шевкетом Наматулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшами» з Любомиром Ференцем. Будьте з нами.